вчителям, є затримка. Нагадаю про те, що субвенція освітня у нас була розподілена Міністерством фінансів таким чином, нерівномірно, перший квартал ми отримуємо менше. Тому внесені зміни в колективний договір для того, щоб вчителі отримали зарплату на початку наступного повністю. Всі виплати на початку наступного місяця. Я думаю, що до 5 числа всі ці виплати будуть здійснені.